Жителі Запорізької області можуть самостійно фіксувати воєнні злочини за допомогою безкоштовного додатку. Ці матеріали будуть використані у національних та міжнародних судах. Про це журналістам Суспільного повідомив адвокат Дмитро Гладкий. Додаток «Eyes Witness to Atrocities», тобто «Очевидець звірств», розроблений Міжнародною асоціацією юристів. Дуже високі в міжнародних судах, і ми маємо зробити все, щоб допомогти в майбутніх процесах, щоб всі винні були притягнуті до відповідальності. Запорізький адвокат Дмитро Гладкий показує, як виглядає безкоштовний додаток, який можна завантажити на будь-який смартфон. Тут є відео та фотозйомка, а також запис на диктофон. Усі матеріали містять інформацію про місце зйомки, час та точні координати. Час та дату і бере безпосередньо з супутників. Це означає, що неможливо спотворити відомості про час та місце. Рекомендують зробити відео навколо 360 градусів для того, щоб був певний контекст, де що відбувається. У подальшому варто зробити принаймні одне фото загального плану, середнього плану та крупного плану. Якщо є пошкодження на майні безпосередньо, можливо, від залишків, уламків, можливо, зробити також фото крупним планом. Якщо робиться крупний план, варто поставити якусь впізнавану річ для того, щоб був масштаб. Доступ до матеріалів мають лише відповідні правоохоронні органи. Також у додатку є захист для тих, хто перебуває на окупованих територіях. Щоб отримати доступ до галереї, якщо ввести будь-який пін-код, то буде просто-напросто до звичайної галереї камери. Якщо ж встановити пароль, який вже аутентифікований, вже буде доступ до галереї, і от ми бачимо, коли є зелене позначення, це значить, що матеріали вже вони в безпеці. Всі фото та відео повинні фільмуватися лише через програму. Вантажити дані з галереї заборонено, аби уникнути спотворення, каже Дмитро Гладкий. Матеріали із цього додатку можна використовувати в Дії, аби подати заявку на відшкодування втраченого майна. Альона Анталуха, Геннадій Корчаненко, Суспільне новини, Запоріжжя.